прецедентний випадок на столичних Позняках, де показали пса-патрона, а поруч з ним були дітки, підлітки, які розгорнули прапор з нацистською свастикою. Прокуратура вже відкрила кримінальну справу за фактом поширення нацистської символіки. Як повідомляють у прес-службі, правоохоронцям на очі трапилося відео, на якому неповнолітні знімали на телефон, як гуляють. Це така ростова лялька, навіть вона не ростова, дуже велика, з пса-патрона. Разом з ним, подивіться, фашистський прапор. Ми навіть спеціально його замалювали на екранах, аби так не займатися поширенням. Ми не маємо права цим займатися. Зараз правоохоронці встановлюють, хто причетний до цього інциденту, хто приніс нацистський прапор, хто його розвісив, де його взяли. І ще кримінальне провадження відкрили в поліції Києва за статтею про поширення, пропаганду комуністичної чи фашистської символіки. І санкції цієї статті передбачають як мінімум 5 років в'язниці.